6 годин живої музики, понад 60 пісенних колективів, 800 учасників. Тернопіль успішно провів 5-й відкритий міжнародний фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословення». Мистецьке дійство вперше тривало просто неба на театральному майдані. Відтак, посмакувати вокальними родзинками могли усі бажаючі, хто завітав на свято музики. Господі, Україна, добро і мир у серці, молитві, прозі, поезії, у думках і мріях. У сучасній історії нашої держави ці слова стали синонімами. Передати свої відчуття, вагання, бажання найповніше можна за допомогою пісні. А духовна, патріотична тема є воїстину правдивою і актуальною сьогодні. Тому, незважаючи на події в Україні, фестиваль організатори не відмінили, а навпаки дещо змінили у форматі, аби задовільнити глядача. Сам формат відкритого фестивалю, власне, на відкритій площі в центрі міста, напевно, отримав благословення з небес, тому що Бог нам дав гарну погоду на ці дні. По-друге, тут може бути набагато більша кількість людей. Якщо в Березіль є бажаючі їхати, нема бажаючих їхати, когось треба запрошувати, тут городяни приходять самі. Тим більше цього року це було спільно з церквою, домовлено про годину початку, і люди зразу після богослужінь мали можливість прийти сюди, насолодитися цим фестивалем. Від першого до останнього номера, чи то рідною українською мовою, чи англійською, словенською, польською, у кожній ноті композиції звучали любов до Бога, України, до батьків. Мистецтво слова – дзеркало душі, кажуть виконавці. Духовна пісня, вона потребує, напевно, набагато більше енергії, розуміння, і внести в неї треба більше, як в іншу пісню, своєї душі і свого серця. Духовна тематика завжди якось сприймається набагато легше і краще. Це такий, особливо такий час, як сьогоднішній. Вона дає якесь натхнення, очищення і заспокоєння. Так що ми з радістю будемо співати на сцені і, зокрема, духовні твори. Ми приїхали з хором «Соняшний струм» і квартет «Обертон». Ну, приїхали і хор з духовними творами, і квартет теж приїхав з духовними творами. Співаємо Бортнянського, «О Боже, дай нам любові» і така, знаєте, дуже сучасна тема йде «О Господи, дай нам миру». Дуже по-сучасному це звучить, якраз те, що нам зараз треба для миру. Каріна приїхала зі Словенії. До 5 років вона зовсім не розмовляла українською, хоч це рідна мова її матері Галини. Зараз вільно володіє обома мовами і радіє, що має таку змогу відвідати пронаслуханий край. Я приїхала з Словенії, я живу в місті Жалець. Це прапор Словенії. Тут намальований герб, і на ньому є європейські три зірочки. Савінія – це найдальша ріка в Словенії, і Тріглав. Учасники та гості фестивалю сподіваються, що наступного року у тій же порі вони зустрінуться знову, але уже із новим репертуаром.